Більше 20 жертв поліція розшукує криворізького банківського афериста. Та навіть те, що купюри вже у гаманці, не означає, що ви не втрапили у пастку аферистів. Аварія чи нещасний випадок? Чоловік замертво впав на зупинці громадського транспорту. А він йшов по тротуару і качнувся, видно, став на асфальт, качнувся, ударився об задню частину машини і впав. Я їхав свій. Нове життя для Чейза. Волонтери врятували паралізованого чотирилапого. Він має собачі хобі. Це прогулянки під теплими сонячними проміннями. У цьому йому допомагає спеціальний візок. Однак лише декілька місяців тому він не міг зробити самостійно ані кроку. Подробиці далі. Ми вітання всім глядачам першого міського. Далі новини. В студії працює Владислав Новіков. Кривий Ріг відвідає президент. У п'ятницю 12 липня Володимир Зеленський має прибути до нашого міста. Поїздка має відбутися в рамках робочого візиту гаранта до Дніпропетровщини та охопити кілька локацій. Зокрема, його чекають в обласному центрі. У Дніпрі він має відвідати та проінспектувати недобудований міст. Власні джерела першого міського повідомляють, що не омине увагою президент Зеленський і рідний Кривий Ріг. Тут він має провести зустріч на ArcelorMittal. Тим часом мітинги в місті набирають обертів. Через відсутність електроенергії на вулиці міста вийшли люди. Наразі на перехресті вулиць Кобилянського та проспекту Миру. Навіть до мітингу долучилися діти. Вони лягали на дорогу, тим самим перекривали рух автівкам. На місці вже знаходиться наш кореспондент Данило Міхеєв. Він розкаже та покаже, що зараз там відбувається. Данило, привіт, тобі слово. Таких треба встановити, щоб вони дали, правильно? Доброго вечора, шановні телеглядачі. Центральний проспект Кривого Рогу паралізований. Перехрестя проспекту Миру та вулиці Кобилянського перекрили люди, у яких з часів урагану немає світла. Більше 10 днів вони не можуть приготувати собі їжу та навіть сходити у душ. Зараз тут мітингують люди, які прийшли з вулиць Кавказька, Кобилянського та інших прилеглих до вулиці Кобилянського. Зараз центральний проспект перекритий. Тут більше сотні людей. В основному тут є діти. Діти вийшли для того, щоб протестувати. Вони лягали на дорогу, перекривали її та не давали проїхати транспорту. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка. Представтеся, будь ласка. Давайте відійдемо з дороги, пусть уже, мабуть, проходить. Станіслав Маркович Павлінков, пастир церкви Скині. Так, давайте відійдемо з дороги. Давайте з дороги. Зараз ми поговоримо з головою громади. Доброго дня. Перший міський телеканал. Розкажіть, будь ласка, чого відбувався цей мітинг та чого досягли мітингувальники? Це світа. Відключений світ, скільки сканка світу? 10 днів. От і все. І люди... Ну, 8. Я точно не знаю. 8 днів. Да. І із-за цього люди, там же діти, маленькі, це не по... Що-то там таке, із-за цього. Не покупати, не змісті змирити, не надіть, не їсти. Кого є зараз, кого немає. А чи зверталися ви кудись? Ви куди-то зверталися і дзвонили, і везде ми дзвонили. Ніхто мене не послали, кажуть, на нашу увагу не цей. Ще вони утром сказали, світ у вас буде. Ми вийшли на таможню, показали дітей, а от, смотри, які манюні, треба ж його покупати. Покормить, а не мая. Все, спасибо, мы верим в славу. Все, идем. Все, постараемся купить все, давайте с Богом. Не будет завтра, тогда выйдем человек 300, действительно, не пойдем никуда. Идем сюда. Все, и будем купать тут на дороге, пока мест у нас нет не будет. А чего досягли митингувальники? Когда будет светло все таки? Ну, наверное, завтра будет. Пообещали. Думаю, что будет. Хотя, если разобраться, я не приветствую, что перекрывают дороги. Идите туда, к этим, вот это, где свет, вот там и штурмуют. Чего перекрывают дороги? Скорая не проедет, там еще, ну это что, это неправильно. Идите, вот там есть у нас центрально-городской район, где там свет, вот этот, этим светом занимаются. Я считаю, туда надо идти. А что тут дорогу перекрывать? Это правильно? Как вы думаете? Ось так, завершився мітинг людей, у яких немає світла.
Подробиці цього ви дізнаєтесь на першому міському телеканалі. Залишайтеся з нами. Передаю слово ведучому. Це був Данило Міхеєв. Він знаходився на перехресті вулиць Кобилянського та проспекту Миру, де люди мітингували, аби їм відновили електроенергію. Далі продовжимо новини. Підняти зарплату вчителям Кабмін затвердив нову систему оплати праці освітянам, завдяки якій з наступного року виплати працівникам цієї галузі можуть зрости від 20 до 70%. Особливий акцент зроблять на молодих вчителях. Наразі вони отримують приблизно 5,5 тисяч гривень, а от з наступного року зарплати в цієї категорії освітян збільшаться майже до 8 тисяч. Також з 1 вересня цього року підвищення зарплат на 10% очікує працівників дошкільних, позашкільних освітніх закладів та працівників профосвіти. З 2020 року майже на 30% зростуть виплати у досвідчених вчителів, зазначають Міносвіти. Кожного місяця такий вчитель має тепер орієнтовно 8 тисяч, а конкретно цей вчитель 8 182 гривні. Якщо ми розраховуємо цю оплату праці за нашої нової системи, то вчитель вищої категорії отримуватиме 10 500 гривень. Зростання на 28%. Від 500 гривень до 10 тисяч міськвиконком розпочав виплату матеріальної допомоги постраждалим від буревію. Про це повідомляють на сторінці управління преси та внутрішньої політики виконкому Криворізької міської ради. Першу матеріальну підтримку від міста 10 липня отримали 17 осіб. І ще 26 одержать до кінця тижня. Проте на цьому допомога не завершується. З матеріального резерву міського бюджету криворізцям надаються будівельні матеріали, а саме шифер, цегла, дошки і інше. Якщо і ви постраждали від стихійного лиха в Кривому Розі і потребуєте підтримки, звертайтесь до райради з відповідною заявою. Районні комісії збирають заяви потерпілих від урагану і визначають попередні обсяги завданої шкоди їх житлу. Разом з тим береться до уваги вже надана допомога. Видані будматеріали для проведення ремонтно-відновлювальних робіт. Шифер, цвяхи, цеглу, дошки та інші. На сьогоднішній день фахівці управління праці та соцзахисту Центрально-міського району прийняли 13 заяв від мешканців і також 13 заяв прийнято в Саксаганському управлінні на виділення матеріальної допомоги. Нагадаю, у результаті сильної бурі 2 липня в Кривому Розі всього впало більше 500 гілок та дерев. Без світла залишилося приблизно 30 тисяч абонентів. Основною причиною цього стали обірвані дроти та зірвані вітром дахи. Відсутнім світлом займатимуться правоохоронці. 10 липня поліція відкрила кримінальне провадження проти ДТЕК Дніпровській електричній мережі через несвоєчасне відновлення електропостачання до будинків постраждалих в результаті буревію. Про це повідомляє Криворізький відділ поліції. Справу розслідуватимуть за статтею «Службова недбалість». В ході розслідування правоохоронці обіцяють встановити всі обставини і причини затяжної відсутності електроенергії. Нагадаю, 2 липня в Кривому Розі внаслідок буревію було знеструмлено близько 30 тисяч абонентів. На сьогодні без світла і досі залишається більше 900 адрес. Через це за останні декілька днів у місті пройшла хвиля мітингів з метою привернути увагу чиновників до проблеми містян. Старт для абітурієнтів 10 липня в Україні офіційно почався прийом заяв для вступу в виші. Більшість вступників мають подавати їх в електронній формі через власні кабінети на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. У Міністерстві освіти і науки наголошують, що після подання першої заяви жодні дані змінити вже не вдасться. Відслідкувати процес проходження своєї заяви абітурієнт може через її статус, який змінюватиметься в електронному кабінеті. Подати заяву на вступ до вишу можна до 22 липня для тих, хто вступає за сертифікатами ЗНО та творчими конкурсами, і до 16 липня для вступників за співбесідою, іспитами чи творчими конкурсами.
Близько 100 постраждалих від кліщів. З початку літнього сезону в місті зафіксовано 88 осіб з укусами кліщів. Про це повідомляє Криворізький міський відділ лабораторних досліджень. В цілому, за поточний рік у Кривому Розі зареєстровано 230 звернень містян за медичною допомогою після укусів цих членистоногих тварин. Також з початку 2019-го медики зареєстрували 8 випадків хвороби бореліозу, яка виникає при травмуванні людини саме кліщами. Проте тяжких випадків захворювання не зафіксовано. Аварія чи нещасний випадок. У Покровському районі чоловік замертво впав на асфальт після удару об маршрутку. Версії очевидців різняться. Одні кажуть, що загиблий біг на зупинку та перечепився. Інші, що чоловік був нетверезий та ледь тримався на ногах. Що ж насправді трапилося, з'ясовують правоохоронці та дізнавався наш Олег Ярмолінський. Судово-медичний експерт оглядає труп чоловіка на зупинці. Загиблий вдарився об маршрутку та замертво впав на асфальт. Одразу з'являється декілька версій, що людину збила машина, інші ж кажуть, що той ледь тримався на ногах та сам впав на мікроавтобус. Я від'їжджав до остановки, а він йшов по тротуару. І качнувся, видно, став на асфальт, качнувся, вдарився об задню частину машини і впав. Я їхав слідно. Слова водія маршрутки підтвердили і випадкові перехожі. За попередньою інформацією, загиблий місцевий наркозалежний чоловік. Він дійсно міг бути під кайфом. Проте, чи було все саме так, стане відомо лише після результатів судово-медичної експертизи. Двигались по вулиці Мусорська, увидели карету скорой помощи бригады номер 33 и человека, который лежит на полу, то есть явно после життя. Зупинилися, зареєстрували даний факт на лінію 102 та викликали слідчого обласного управління для з'ясування всіх обставин справи. Зараз слідчий розшукує ймовірних свідків події та просить відгукнутися, аби допомогти з'ясувати, що насправді сталося на зупинці громадського транспорту. Олег Ярмолінський, перший міський. Вибуховий пристрій в інституті. Таке повідомлення зранку надійшло від невідомих. До будівлі вишу, що знаходиться по вулиці Медична в районі Червоної, одразу прибули співробітники поліції, кінологи та вибухотехніки. Всіх робітників та відвідувачів оперативно евакуювали на вулицю на безпечну відстань. Крім того, додатково обстежили розташовану поруч станцію з переливання крові. Всі аудиторії та приміщення економічного інституту ретельно перевірили, проте будь-яких підозрілих вибухових предметів не виявили. Нагадаю, це вже не перша хвиля хибних мінувань в місті. Раніше надходили сигнали про мінування житлових будинків, пологових будинків, дитячих садочків та торгівельних центрів. Перевірку проводили працівники поліції сумісно з вибухотехніками. Наразі ніяких вибухових речовин або предметів знайдено не було, однак перевірка ще триває. За даним фактом вирішується питання щодо внесення до ЄРДР за попередню правову кваліфікацію, передбачено статтею 258 Кримінального кодексу України, в рамках якої встановлюються усі обставини справи. Більше 20 жертв. Криворізький аферист обманним шляхом знімав у людей з банківських карт гроші. Мова йде про так званого Руслана Кравченко, котрого впізнали на записах з камер відеоспостережень. Нині він у розшуку і продовжує свою аферу. Тож як не стати його жертвою, розкаже Олена Трунова. Коли знімаєте гроші в банкоматі, боїте, що хтось може підглянути ваш пароль або ж вкрасти щойно зняту готівку. Та навіть те, що купюри вже у гаманці, не означає, що ви не втрапили у пастку аферистів. Як сталося у цій історії? Пані Лідія каже, хотіла просто подивитись баланс на карті. Але якийсь чоловік попросився до банкомату, нібито щось важливе. Говорить, тільки потім зрозуміла те, що відбулось. Буцімто чоловік вставив свою картку до апарату, що видає готівку разом зі спеціальною плівкою. Проте, коли її діставав, плівка залишилась всередині. Ну, я наївна, я така, ну не закінчив чоловік операцію, все, а то поки працює. А він, оказывается, вставив якусь там плівку. Туда вставляется с этим своей карточкой, та пленка остается. Когда я вставляю свою, отжимается мой пин-код, номер карты, и это самое, и это самое. И он говорит, ну теперь уже все, идите уже все.
Таким чином він отримав усі дані карти, зайшов на Приват24, збільшив ліміт і набрався кредитів на ім'я жінки на суму більше 50 тисяч гривень. Коли Лідія запідозрила неладне, вже було запізно. Коли все відбувалося, мама позвонила 3700, заблокувала карти. Потом ей сказали, нужно написать заявление в полицию. Она пошла, написала заявление в полицию. При тем, как она заблокировала карты, она пришла в банк и в следующий день получить новые карты. Операторы не увидели ничего, что произошло на картах. И мама начала проверять, и она увидела просто минусы. Жінка звернулась до поліції. Як з'ясувалось, вона не єдина жертва шахрая. Так званий Руслан Кравченко, якого впізнали завдяки камерам спостереження, таку ж аферу провів з більш ніж 20 людьми. Це як у Кривбасі, так і в найближчих населених пунктах. До речі, обкрадав він людей мінімум на 50 тисяч гривень. На даний час Кравченко Руслану Геннадійовичу офіційно оголошено в розшук, але він продовжує вчиняти злочини, до яких залучає інших осіб. Шановні громадяни, закликаю вас бути обачними при здійсненні будь-яких операцій, а також не бути байдужими один до одного, коли ви стаєте свідками підозрілих ситуацій. Незважаючи на те, що правоохоронці повідомили Приватбанк про афериста, ті продовжують вимагати у потерпілих сплату кредитів. І мають на це право, запевняє юрист. Бо як заморозити кредит або його анулювати, можна лише через відповідне рішення суду. В судебному порядку встановлює недійсність цього договору, прикладає всі матеріали, як у головного производства, обращення в поліцію і предприняте слідством дії, так і фактичні дані. Наприклад, якщо буде підтверджено, що было оформление кредита без копий паспортов, кодов, если были номера счетов использованы не человека, который обязан оплатить. Тож не потрапляйте до пастки афериста Руслана Кравченко, а навпаки, допоможіть його розшукати. Якщо ви знаєте щось про місце знаходження цього чоловіка, звертайтесь на лінію 102 або за номером, який бачите на екрані. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. Після поранень вилами нове життя в візку. Мова йде про собаку на прізвисько Чейз. Його ще в березні цього року проштрикнув вилами та кинув у багаття чоловік. Принаймні так стверджували люди, які доглядали за собакою. Виявилося, що поранив чотирилапого поліцейський, який нібито захищав від безхатнього пса свою родину. В результаті собаку паралізувало. Ним одразу почали опікуватися зоозахисники та волонтери. Як, де та з ким живе пес зараз, розповість Данило Міхеєв. Знайомтесь, це пес на прізвисько Чейз. Він полюбляє домашню їжу та пестощі. Також він має собачі хобі. Це прогулянки під теплими сонячними проміннями. У цьому йому допомагає спеціальний візок. Однак лише декілька місяців тому він не міг зробити самостійно ані кроку. Спочатку його проштрикнули вилами, а потім кинули у багаття. Ще у березні так жорстоко вчинив з безхатнім собакою поліцейський. Бо, як говорить сам чоловік, чотирилапий нібито напав на його сина. Тварина обгоріла у вогні, а від отриманих травм Чейзові паралізувало задні лапи. Але тепер у нього є друг. Знайомтеся, Лейла – нова власниця пса. Вона була однією з перших, хто допоміг чотирилапому. Жінка каже, що не планувала залишати його у себе, але той відмовлявся їсти, коли її не було поруч. Сейчас здоровью ничего не угрожает как бы на сегодняшний день, но Чейз пожизненно теперь будет на препаратах, потому что с почками у него очень плохо, контузия почки была. И на фоне того, что вот, все вот эти травмы, которые нанесли ему такой как бы вред здоровью, собака остается инвалидом. И сейчас он вот, у меня как бы чувствует себя отлично, можно сказать. Как бы, у него хороший аппетит, он очень добрый, замечательный, то есть встречает, то есть уже прижился с моими животными. До реабілітації собаки долучилися навіть столичні ветеринари. Однак відновити чутливість задніх лап не вдалося. Тож у пересуванні йому допомагає спеціальний візок. Задня частина тіла підтримується корсетом, а кінцівки підвішуються мотузками з м'якими вставками. Придбати візок допомогли люди, яких історія з Чейзом не залишила байдужими. В какой-то момент сестра мне позвонила, она не живет в Украине, сказала, что она хочет хоть как-то поучаствовать в жизни этой собаки и подарить ей коляску. Ну, поскольку она не проживает в стране, естественно, сказала мне заняться этим вопросом. Я с удовольствием, конечно же, поучаствовала в этом всем. Это было очень приятно сделать подарок. Ну, это, конечно, очень, очень такая маленькая капля в деле этой собаки.
Після пережитого насилля Чейз побоюється людей, особливо чоловіків та лікарняних запахів. Але це не стало на заваді початку нового життя пса. Він вже подружився не тільки з дітьми, а й старшими мешканцями тепер вже рідного двору. Моя ж ти красавиця, це ж тебе, то, щоб ви відвозили. Ні, то ти, да, дівчинка, ти така хорошенька, ага. Красавиця ти така, ага. От це тебе таку колясочку зробили, моя ж ти, ага. Нагадаю, поліція продовжує розслідувати справу за фактом жорстокого поводження з тваринами. Судовий процес доки триває, але якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує чималий штраф або арешт строком до 6 місяців. Данило Міхеєв, Максим Бовчалюк, Перший міський. І на цьому новини завершено. Для вас, як завжди, працює інформаційна команда телеканалу, аби ви дізнавалися першими про всі важливі події міста. В студії працював Владислав Новіков. На все добре і гарних вам новин.